Співробітники карного розшуку Слов'янського міського відділу міліції затримали зловмисників, які вчинили крадіжку коштовної колекції рідкісних і старовинних монет. Повідомлення із заявою про крадіжку до чергової частини Слов'янського міськвідділу надійшло від 42-річного місцевого жителя. Чоловік розповів, що близько 6 місяців був відсутній вдома, а коли повернувся, виявив, що вся колекція рідкісних монет, яку він збирав протягом багатьох років, зникла. Заявник додав, що його молодший брат, який проживав у будинку під час відсутності господаря, пропажу колекції не помітив. Оперативники з'ясували, що до крадіжки причетні місцеві жителі 86-го та 94-го років народження. Зловмисники викрадали колекцію частинами. Кілька разів фігуранти приходили в гості до брата нумізмата і розпивали з ним спиртні напої. Коли господар добряче випивав і засинав, вони викрадали монети, а після вкрадені цінності продавали скупникам. Незважаючи на те, що крадіжка сталася за 5 місяців до надходження заяви, співробітникам карного розшуку знадобилося 3 доби, щоб встановити підозрюваних. Частина викраденої колекції була вилучена і відправлена на експертизу для встановлення вартості. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Карного кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Правоохоронці продовжують проводити заходи щодо встановлення місця знаходження решти викрадених монет.